Дай Боже доброго здоров'я. В ефірі програма «Русинська родина» і я її ведуча Віра Кубулейницька. Наша творча група прийшла сюди в Собатин, аби представити вам дуже красний колектив, дітський колектив, зразковий ансамбль «Керниченька». Їм рукоплескала Італія, Франція, Сербія і многі другі країни світу. А й нам інтересно, уж як тут колектив створювався, що новенького, що вони нам повідять. Дай Боже доброго здоров'ячко. Добрий день, Марко Голубинська, Вірка Кобулеєчка. Ну, і дітко, слухай, дорогенька моя, твої діти унікальні. Як думаєш, в чому секрет твоєї унікальності? Я думаю, що це Бог нагороджує дітям, дає життя, а потім розвиток дітей. І виховання батьківське, правда. Діти дуже люблять народну пісню, і ми це зато збираємо сюди. Ага. Любите народну співанку? Да. Айно? Ну, та повічте мені, будьте добрі. А ну, за що любите нашу русинську співанку? Вона оспівує життя, вона весела. А Котя навчив співати? Діта Василівна. А тебе, тільки самий старший, а ну, признайся, кілька вже років у колективі? Йой, вже раз 12. Айно? Як із прийшов у колектив? Я знав, мене діти вас не затягнули. Я йшов на урок сольфеджіо, а вона каже, поліж сюди. Каже, ти мені дуже полюбив. Я зайшов, то вона почала всяку, рухи, всякі співанки. Каже, дай номер мамі, мама позвонила, та якось так і зайшло. Ти така красна дівочка, слухай, ми з тобою вже давно знайомі, повіч ми, будь добра. Кілько ти вже років у колективі? Йой, вже десь 10-й рік скоро піде. Ай, ну то кількось прийшла. У 8, так ні, тепер уже 18. Йой, ні року тя слухай. Ну, ти вже тільки много в колективі, та повіч ми, ж були, навірно, в поїздках, як вас там сприймали? Бились ми, знаєте, коли йдеш за границю десь, та видиться, вони нас не будуть розуміти, ну як ми в то зробимо. Або вони як видять нашу енергетику, як ми в то щиро все робимо, та так нам хлопають, що ми так коли самі думаємо, чи люди щось поняли, що ми тут говорили. Або, слава Богу, все нас, певно, приймали. Да коли ще й в гості кликали. Де ти ся найбільше полюбила публіка? Найбільше видав в Італії. Там дуже було много наших людей з України, і дуже було приємно, коли нас в Італії зустрічали з українськими прапорцями. То нам все май було полюбило. І потім ще й в гості кликали. Та ти що, а гостили вас? Звісно. Ай. Ну, а тобі ся де найбільше полюбило? Я знав на в Греції. В Греції? Да. Ай, ну, а що ти саме май полюбило? Море. Там були колективи з Київщини, з Рівна були із Сербії, були Словакії. Ну, ми все всі розуміли між собою. Наші були, навірно, найліпші. Ну, наші все та є. А ну, які дівчатки такі красні. Скільки вже ходиш у колектив? 2-й рік. Ай. А за що любиш цей колектив? За файні співанки ось нас учать, за файну нашу керівницю, Діту Василівну. Ось нас так все тепло приймає, все з нами так відкрита людина, а не так якась чужа. Вона все з нас обніме, все нам поможе, підкаже, якщо щось недобре. А Котя навчив співати? Мамка, бабка, Діта Василівна, Ай, ну. сусіди. Ага. Бабка любила співати і мамка? Ну, бабка ходила теж по країнах, співала своїм колективом дорослим. Та, ясненько. А тут такий скромний хлопець, слухай. А ну, пой сюди, май, бо тя видко було. Ти кілька вже років? Майже 2 роки. Майже 2 роки. Любиш співати? Так. Ага. Ну, а прийшов із у колектив чому? Бо дуже мені полюбляються співи народні, і до того ж сюди ходить мій брат. Ага, та ви за компанію. Ай, ну, добренько. А свої такі маленькі, слухай, діточки, чому дослухайте? Ну, та повічте, ми будьте добрі. А ви як? Любите співати? Так. Ай, ну, а яку співанку найбільше любиш? Народну. Так? А заспівати годні сте? Да. А ну, давай, утни. Поможіть йому. А ну, давай. Ой, коби люди знали, як я хлопчище, та як возьму косу в руки, сама коса свище, та як возьму косу в руки, сама коса свище. Йой, як красно, слухайте, наша іршавська, файна. А ну, кажи мені, будь добрий, то кілько в колективі? Рік. Рік, да? Ага. Добренько, маленько кало піднімив, бо ти очі були видко, так? Ну, так кажи мені, будь добрий, що ти любиш у цьому колективі? Ну, костюми гарні, танцюємо, співаємо дуже гарні пісні наші.
Іршавські. Ні, супер. Ну, а ти? Я люблю народну співанку, танцювати, співати, Ага. Добренько. грати. Ага. А ти? Скромний такий. Ганьбишся? Добре, дівочку зазвідемо, ну. Я люблю дуже народні пісні з самого дитинства, і при тому Діта Василівна моя родичка, і вона мене дуже учила із 8 років, десь як з 7. Яку маєш любиму співанку? Тримай. Так? Та народну пісню «Піду в полонину». Ай ну? Як тебе звати? Саша. Мені дуже ся любить ходити в Керниченьку за діалект закарпатський і за нашу любиму вчительку Едіту Василівну Канчій. Добренько. А ну, хлопці, там тут є великі дестися спрятали. Пойте і ви даш то повісти. Цигонний сте даш то повісти, а ну? Мені дуже любиться в нашому колективі все. І хороша дружня обстановка, і хороша, і Едіта Василівна, наш керівник, танці, пісні, співанки і все. Ага. А ти що, не іршавський хлоп? Бо приказуєш по-українськи. Ну так, да, бабка з Вінниці. А, ясненько. А вже знаєш приказувати щось по-русинськи, по-нашому, по-іршавськи? Айно? Любиш наш язик? Да. А за що його любиш? Тобто він файний. Кого там, Кемішику? А ну, пой сюди. А ну, скоренько, скоро. Ну, так кажи ми, будь добре, кілько ти вже в колективі? Ну, вже, слава Богу, може буде 4-й рік. Ми вже тут дуже здружили. Ми вже тут майже і старші з нашими стариками. Ну, дуже весело, прикольно, так дружньо. Ми тут майже і вся сім'я, родина велика. Співаємо, танцюємо, подорожуємо. У якій Україні ти найбільше колись гастролював, любила? У Болгарії. Там дуже дружня обстановка була, нас і прийняли, любили, ми з ними грали, танцювали. І, дітко, у якій Україні ти найбільше любила, колись ти гастролювала? Чесно повісти, я дуже полюбила Болгарію, Хорватію дуже полюбила, море. Нас там так приймали, чудесно. Із України був присутній колектив, нам мали дати там гран-прі, ну щось із політикою спотилькали. Ну і ми артисти, тому в то не лізли. Казали, що Керниченька гран-прі, а далі кажуть, політика москвичам дають. І той кабуха, я кажу, мені вже не кажіть ніч, бо я знав, що я перша мав. Ну, всяке було. Діточки в мене все міняють, завтра вони поступають, учаться, слава Богу. Батьки допомагають, діти хочуть учити, бо розумні, а файні, а я ними горжу, а де мого на те ще й поможу. Ну, колективчик у нас давно створений, може через 2 роки будемо мати 40. 40, а не 20? Ні, 40. У мене вже 10 поколінь пішло у світ і дуже багато музикантів. По школах музичних, у будинках культури працюють, роблять далі. У загальноосвітніх школах. Ну, діти це розвивають, діти їх люблять. Знав, що і в мистецьких колективах, і в Києві. У Києві в мене Циганчук, Йосип Чава. Люди його знають дуже добре, не лише район, а ціла Україна і за межами. То дітвак такий, що гордитися ним треба. Співати. Ну, діти хочуть, видите, вони маленькі, вони бавки, ігри, і співають, і танцюють, вже почали, і так і грають, обертають задничками гінич. І чесно, я перший раз була на семінарі у Чернігівській області, а там нас повели в школу. Кажуть, якийсь буде колектив діточок виступати. У школі много діточок. Та убрали собі, тако на фіткальці, ко на цуркоталови, ко на чому. А я думаю, я сікою не гонна вчинити. А я се вернула до Мію, 81-й рік, а я собі пішла, купувала металофонію, дитячі іграшки такі були, цуркоталим накупувала, учинила собі ксилофон із дощок, а подобрались ми у беззвуки, були до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Ми на тим так гули, а далі собі увела супілки, пішло, баяни, прачки понаходжувало, то, що колись наші бабки біглювали. О, біглють, а на другому боці наріжуть паленята, тік-тік-тік-тік, наварять, діти ситі. Ну, файно було. Праздник. Праздник. І помалимо виступаючи, пішло. Я почала сама вивчати, сама себе нагруджувати. Бо я найліпше була, ліпше, в то пішло. А ми районний колектив, у мене діточки з цілого району. А ну, з Богаревиці, ко в нас? Це 2 брактики. Ручки подойміть. Це 2 Богаревиці.
А ну, ко в нас із Ростока? Ко в нас із Білок? Ільниця, Іршава, Мартинська, Чорний Потік. Ну, і ще много діточок не є. Клеймовиця в нас є просто екзамени в дітей, у старших дівчаток. І низький державний екзамен у віки. Ну, я надіюся, що Бог і поможе здати. А ми це зібрали, щоб ми похвалили, а може це указати, не похвалити, що ми годні. Ну, та будемо зараз позирати, що ви годні. а? Годні сме діти? Шкінду, лінду, папа, лінду, луку, синю, бабі, без треба, бо ми масти на ногу прикласти. Діти, діти, воде, я тут, а що ти так? Пустите нас, город малювати, не пустиме, мост поламати. Як і поламлеме, так і поправлеме, найстаршого королика ззаду лишаєме, найстаршого королика ззаду лишаєме. Я сяк не бачу. Чого? Діти, дівся бають воняче яйце. Марійко, це ця мишик у нас бабка співанку вчила. Кутру. Хто забула? Ісю? Ой, на горі дуб лавий, ягой, а мій милий кучерявий, ягой. Кучерики на нім скачуть, ягой. Мої очка самі плачуть, ягой. Казала ти, Іваночку, ягой, не пий ту палиночку, ягой. Уповім ти, Іваночку, ягой. Глядай другу фраєрочку, ягой. Глядай другу фраєрочку, ягой. Файна. Ай будонниця. Ай котра. Ану слухай. Іду в полонину, та полониноньку, зрубаю я вора, та й на колесоньку, піду в полонину, зрубаю дубочка. Чого в тебе, Іваночку, заплакані очка? Іване, Іване біленький, чому через тебе світ невеселенький? Снило мися сночі, що поле горіло, а то твоє, Іваночку, личко рум'яніло, сонечко вгріло, хмарки залігавуть, ми бися любили, люди нам не давуть, люди нам не давуть, мамка ніч не каже. Любимося, Іванку, двоє, тако нам розкаже. Ей, бобохитрий. А тобі що? Гудак?
жайворонком, а нянько совов. Чого? Тож бо мамка не віділа, яка нянько ввечері приходить, а нянько не відів, яка мамка рано встає. Це ще ніч, бо почули, щось зо мною стало. А з тобою що? Прийшла мроздумі та кажу, мамко, пак що є їсти? Мамка каже, іди сюди щось узіми. А щось там було? Мамко, пак я там була, ніч не є там. Ну, пак я не знав, я на 2 дні варила. Відав я на свою мамку. Мамко, пак я ся родила в зимі. Пак не в ліс. Покайникай. Вудка не літав. Не літав. Капуста не росте. А в мене ні. Ну, китяся взяла. А мене моя мамка сьоси не вела на гриби. Іду та й чубу когось говорить. Я ближе, а в то біляк із мухомором. Та що говорить? Біляк каже. Ей, водораз кось по шапці дістане, а мухомор кось по шапці дістане, а в козі в горницьові ся варити буде. Чинять добра, це знаєте, що таке щастя? Жина? Знаєте, це не знаєте, ну вбоїм вам. Щастя, тобто радіти, сити, бути, брати, но коли їх дома не є. Моя мамка найщаслива. Чому? Саме не валявської перегмани. Та й все щастя, бо біле, що мій брат вотворять. А попугая? А ну давай ту велику машину, як їх там. Ура! Точно! А бензопілу? А туди що гримить? А свиню! Я свиню. Іди, діти! Никав на годинці 15 минут. Не бреши, 14. Ах, і так ся сину за достановку закурити. Запалився цигаретлик та так собі домлю. А доміть? Ей, так домілоги має бути. І чув, Костя руку поклав. Та колто? Яся обзиртав, то наш директор школи. Та бівтя? Так не бивня, кай, Мішу, ти куриш. А то що? Пак видів, я не брехав, бо му кажу курю. Ну і? Він ми каже, Мішу, не кури, попробуй цукор. Я попробую. Не дами. Іди, Мішу, туй діти, а те за куріння. Я ся так пілову та никаву 3 дітваків валяться в піскове. Та один перед другим так ся хвалять. Перший каже, а в нас у мамка 3, і в кожного по комп'ютеру
телевізорові. А друге перебирать, а в нас у мамки 7, і в кожного по телевізорові. А третій пересипать, перебирать, а нас у мамки 9, і в кожного по нянькові. Доста була, ну давайте по співанці. Ой, кого люди знали, як я хлопчище, та яку візьму косу, сама коса свище, та яку візьму косу, сама коса свище.